Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Вострова. Це проект ІПСО. І сьогодні будемо говорити про те, що летить з Білорусі і для чого Путін змінює ядерну доктрину. Говорити про це будемо з Дмитром Громаковим, соціологом, експертом з комунікації Міжнародного центру протидії російській агресії. Пане Дмитре, вітаю! Слава Україні! Вітаю. Героям слава. І також у нас в гостях Дмитро Щегельський, політичний представник полку Кастуся Калиновського. Пане Дмитре, вітаю в студії. Слава Україні! Героям слава! Живі Білорусь! Вітаю. Живі вічно! Ну що, друзі, безпосередньо є у нас представник білоруського народу, і ми будемо говорити зараз про Білорусь. Що там наразі відбувається? Пане Дмитре, чи можете описати загальну ситуацію? Просто, щоб ми розуміли, що взагалі зараз в Білорусі відбувається. В Білорусі фактично нічого особливого не відбувається. Відбувається ситуація, залишається статичною такою, якою вона була останній там рік. Лукашенко спробує взбодрити номенклатуру, армію і всі остатні. Він давно спекулює на темі війни. Він спекулює на спробує яким-то чином казати Заходу про те, що коли ви нас не зрозумієте і не приймете назад, і не почнете якусь комунікацію, ми вимушені будемо йти у Російську Федерацію. Ну, це після 2014 року ще з міністром Макеєм відбувалося, тобто так само нічого нового. Коли казати про взровень репресій, ну, вони залишаються прикладно однольковими. Вони не поменшаються, не повеличуються. Було некілька указів про те, що Лукашенко помілував невеличку частку політзневолених, спробує з цим як-то ігратися, гулятися з Заходом, але я не бачу в цьому особливої перспективи. А коли аналізувати всі його виказування, ну, слухайте, якби так само особливо нічого нового я не бачу. Одне, що із подій, ось менавіта не слово, а подій, це признання полка Калиновського і тих, хто з ним зв'язаний, так само білоруських доброохотників терористами. При цьому таким чином можуть казати, що не тільки представник полка Калиновського, а сертифікований терорист, який занесений у списки КГБ. І зустріча з Пушиліним. Ось те, що би я звернув увагу, що, можливо, буде цікаво українським слухачам. Ну що ж, я думаю, зараз ми детальніше на цих питаннях зупинимося, але от, пане Дмитре, Дмитро Громакову, цікаво також ваші спостереження ззовні, що ви спостерігаєте, тому що ми спостерігали нещодавно, там тиждень-два тому назад, активізацію Лукашенки, і він там наговорив доволі цікавих, да, звідки нападати будуть, але вже з Заходу на нього. Так, Лукашенко намагається і надалі розігрувати карту того, що він не є частиною Росії. Він намагається за рахунок накручування загрози для Білорусі вберегти свої війська і своїх військових від прямої участі у війні проти України. Але ж тут питання в тому, що Лукашенко вже не чує не Захід, його не чують в Україні, тому що людина, яка змінює двічі свої рішення за там певний проміжок часу, вона не має можливості і не має довіри. І я б відмітив те, що всі останні історичні заяви Лукашенка — це ровно про втрату довіри до нього і до його слів. І скажу чесно, що його теза про те, що на нього подають в Гаагу заради того, щоб він не приймав участь у виборах, це питання білоруського народу, який чекає, так, і намагається якось боротися за своє право на існування в своїй державі. Тому що як би там не прийшов цей Захід на день, як він називається, єдності. Народного єдинства. Да, на день народної єдності в Білорусі, говорити про єдність, коли в тебе там більше 3% населення знаходиться за межами країни, і ти їх просто видавив фізично, а коли в тебе більшість опозиційних лідерів сидить в тюрмі, казати про єдність може тільки людина, яка не розуміє або розуміє єдність як те, що, ну, єдиним признаком цієї єдності є його підтримка на посту президента і у владі. І ось це він називає єдності нації навколо лідера або ж навколо держави. Але це не є єдність білоруського народу. І питання
які підіймаються, вони говорять про те, що Білорусі потрібно буде така ж, ну, такий собі круглий стіл національної єдності, коли ці дві категорії людей, демократичні сили, да, і ті, хто підтримує Лукашенко, повинні будуть якось домовлятися, як їм жити в одній країні, або ж це прямий шлях до військового конфлікту. Внутрішнього громадянського, не військового, а громадянського конфлікту. Я не уверен, что все слухачи ведають, что такое за День народного единства, так званый. Гэта 17 вересня, день, калі пачаўся так званы вызвольны паход чырвонай арміі в 39-м годзе і вяртанне заходняй часткі Беларусі, усходняй часткі Польшы, якая была вось гэта Гарадзенская область, гэта Брэсцкая область, частка Мінскай області. І гэта свята вельмі кантраверсіўнае ў беларускім грамадстве. Яно не пачало актыўна адзначацца пасля 20-го года і падзей, звязанымі з выступамі. Да гэтага спрабавалі яго асабліва не звяртаць увагу. З аднаго боку, гэта аб'яднанне земель беларускіх, якія былі ўчасткай Польшы, з другого боку, гэта акупацыя Расійскай Федерацыі, прыход радянскага ўрада, гэта рэпрэсіі і гэта шмат ахвяраў сярод людзей, якія знаходзіліся. І з трэцяга боку, гэта праблема з Польшай, якая таксама не зусім так успрымае гэта, ну, таксама кантраверсійна. І спрабавалі, я лічу, що гэта была правільная практыка, асабліва не трэба ураніка лупацца пальцамі і сыпаць соль у гістарычных, ім трэба даць час, каб яны зараслі. Калі казаць пра єднасць, то справа не толькі ў 3%, якія з'ехалі. Справа ў тым, што не менш за 30-35% беларускага грамадства не ўспрымае Лукашэнка катэгарычна, не ўспрымае яго як легітымнага лідэра. Ну, як паказваюць апытанні, 20, можа быць, 25% ўспрымае Лукашэнка, і мы маем значную частку так званых нейтралаў, якія проста жывуць і спрабуюць збегчы ад палітыкі. Канешне, грамадства вельмі раз'яднанае, і гэта вялікая праблема і на сёння, і на будучыню. Ну, а ви спостерігаєте, які настрої у білорусів по відношенню до України і війни, яку Росія веде проти України? Яке ставлення взагалі до цього? Коли казати про соціологію, такі дослідування є, то громадство розділено прикладно на дві частки. Больш-менш ровные. Там отсотки гэтыя калеблюцца, но, значит, прыкладна палова кажа «нет войне», то есть яны не ўспрымаюць вайну, не падтрымліваюць удзел у Беларусі, не падтрымліваюць тое, што Беларусь дала магчымасць прайсці расійскім войскам. І прыкладна палова «нет войны». То есть гэта тая частка, якая адмаўляецца прызнаць удзел Беларусі ў вайне і кажа, як бы гэта ўсё не пра нас, гэта пра Расію, пра Украіну, нас гэта не датычыцца. І вось гэтая частка ў значнай ступені звязана з Лукашэнка. І таксама пасля 14-го года Лукашэнка весь час эксплуатаваў тэму, што вось глядзіце, я здесь ёсць, таму у нас ніяк в Украіне. Гэта было нават мем, асабліва ў 20-м годзе, у тым ліку і участкі апазіцыі, а вы што, жадаеце, каб было як в Украіне, або жадаеце, каб было як у Кіеве, ну, гэта было, так сказаць, спрэчка беларуская, старая, які павінен быць пратэст, як трэба змагацца за ўладу, магчыма, немагчыма выкарыстоўваць сродкі гвалтоўныя, чи толькі не гвалтоўныя, і гэтак далей. Ну, у 20-м годзе я казаў, што калі вы не жадаеце, каб было як у Кіеве, будзе як у Горлавкі. Так, собственно, і атрымалася, тому што Лукашэнка пайшоў поўнасцю па шляху Безлера, гэта татальны тэрор, гэта поўны дэ-факта канцлагер, гэта рэпрэсіі, ну, все, я думаю, пра гэта ведаюць. Ну, власне, так. А те, що Лукашенко маніпулює такою тезою, спілкуючись з Путіним, напевно, що я не можу там організувати своє військо, і щоб воно пішло в Україну, і якісь наступальні дії вторгалось, тому що мій народ постане і знесуть мене взагалі. Ну, тобто, оця маніпуляція, вона правдива, на чому вона ґрунтується? Чи дійсно, якщо Путін там захоче організувати разом з Лукашенком якийсь наступ з Білорусі, не дай Боже, то чи дійсно буде білоруський народ отак от чинити такий спротив? Мне падаецца, што вы крыху ускладняеце тое, што прасцей. Лукашэнка цудоўна разумее настрой у беларускай арміі, у войсках спецпрызначэння, у МВД, у внутренніх войсках. Біць, значыць, там якогось пенсіянера або студэнта дубінкай у 20-м годзе за тое, каб табе далі кватэру з добрым крэдытам або без крэдыта, гэта адно. А каля тебе могуць за 200, калі ты пойдзеш в Украіну, гэта зусім іншае. Далёка не ўсе вайсковыя, больш за тое,
Докладного отказа на гэта нема, но я упэўнены у тым, што Лукашэнка цудоўна разумее тое, што разумеем мы. Як павядзе сябе беларускае войска, ніхто прадказаць не можа. Ёсць вялікія сумневы ў тым, што калі яго выпруць, ну, выпіхаюць там Лукашэнка, Пуцін прымусяць ідзі ў Украіну, то значная частка вайскоўца можа паспрабаваць проста здацца ў палон, перайсці на бок Украіны. Збегчы ў Польшу і гэтак далей. То есть вся гэтая армія, якая не нацыянальная, разумееце, в Украіне армія нацыянальная. Яна мае нацыянальную ідэю, нацыянальныя каштоўнасці, нацыянальную ідэнтычнасць. А ў Беларусі войска гэта такі варыянт, вось калі табе сумна стаяць каля станка, або ты не хочаш сядзець у офісе, ну ты ідзеш у войска. Гэта такая, як базарніца, там да 45 год, добрая пенсія і ўсё такое, но там няма каштоўнасці. А якія могуць быць каштоўнасці ў Лукашэнка? Каб Лукашэнка кіраваў вечна і каб пасля яго быў колік, або каб пацалаваць у дупу Лукашэнка, ну гэта не каштоўнасць, за якую людзі гатовы паміраць, ні ў якім разе. І вось тое, што ён там кажа Пуціну, я не ведаю, мне няма Штирліца ў Крэмле. Но я упэўнены, што нема ў іх адчування, што гэта войска проста не разбежыцца, або не здасца ў палон, або не перайдзе на бок палка Каліновскага. Ну і, власне, давайте тепер про полк Костася Калиновського поговоримо. Пане Дмитре, ви мені скинули цю замітку, де говориться про те, що його визнали терористичною організацією. Ну, да, так. І це доволі такі, ну, я думаю, сигнали і українському боку, тому що полк Костася Калиновського – це офіційний підрозділ ГУР Міністерства оборони. Тобто, по факту, всі бійці ГУРу визнані терористами. То має відношення до українського підрозділу, да, який воює в лавах ЗСУ. І тут питання в тому, а як відреагує на це сам ГУР? Тому що, коли його бійців або його там, співробітників почнуть десь заарештовувати за тероризм, все ж таки Лукашенківська база антитерористична, вона працює, да, там, зі світовими державами, в тому числі, тому що це біда усіх, да, не окремої країни, тероризм. І тут питання, що до українського боку, як ми відреагуємо на це. До речі, і на зустріч з Пушиліним те ж саме, була лише заява МЗС, але ж якихось дієвих і суттєвих дій з нашого боку ще не було. І я сподіваюся, що, можливо, там якось і ГУР відреагують на це, і Збройні Сили на це визнання. Або ж ми тоді якось знижуємо, да, свій дипломатичний статус, тобто лишаємо там тільки консула. Або ж ми приймаємо, що у нас підрозділ ЗСУ є терористами. Терористи. Хоча нас так називають тільки в Росії, і від цього часу для білорусів ми становимося таким. Для суддів білоруських, да, і для білоруських силовиків. То це вже питання політичної визначеності Лукашенка і його режиму по відношенню до України як держави і до українського політичного режиму, який існує на сьогодні тут. І я вважаю, що ми не можемо це залишити без якоїсь, ну, дієвої реакції для того, щоб показати, що Лукашенко сам є терористом, тому що його влада базується на терорі і вибудована за допомогою терору. По факту, на сьогодні Лукашенко, він здійснює лише ефективний контроль над Білоруссю. І, як я завжди кажу, білоруська держава, як і білоруська конституція, перестали існувати 24 лютого 2022 року. Тому що саме в цей день була порушена Конституція, і за це порушення не було ані політичної реакції з боку білоруських лідерів, ані правової оцінки тим подіям, які призвели до цього порушення, тобто з території Білорусі було вторгнення і здійснена агресія проти третьої держави, що чітко прописано в білоруській конституції, що територія республіки не може використатися для
агресії проти третіх держав. Ну, от... І саме тому з цього моменту всі заяви і всі рішення суддів, Лукашенка, їхніх владних, вони, їх можна вважати юридично нікчемними, бо вони не базуються ні на якій державній. Ну, от ви сказали, що судді білоруські та цього режиму Лукашенка визнали Полковановського терористичною організацією. Це тільки у них на території це працює в межах цього режиму? Чи вони, от, як ви кажете, мають якісь там поєднані міжнародні бази, куди це теж потрапить, і що міжнародні тепер суди теж будуть вважати Полковановського терористичною організацією? Мені ні, як це працює? Існує там міждержавні ще домовленості, так, і на базі того, що визнається. Але ж, якщо людина потрапляє в базу терористів, то до неї буде прискіплена увага на кожному кордоні. І враховуючи те, що більшість бійців живуть за кордоном в Польщі, в Литві, в Німеччині, їх рідні, їх сім'ї, до яких вони там їздять, то це може стати проблемою для них і для їх вільного пересування по території західних держав на якийсь період, поки або не перевірять всіх, або не по кожному ми не дамо якоїсь інформації, що це люди, які воюють в українських збройних силах. Ну і до того ж, це питання і потім стане і до наших бійців. В тому числі. Тому я і хочу заакцентувати увагу, що держава повинна на це рішення адекватно відреагувати. Як прийняли цю звістку в самому полку Калиновського, Дмитро Щегельський? Доволі спокійно прийняли, тому що всі бійці полка Калиновського розуміють, що в Білорусі, як казав Лукашенко у 20-му, іноді не до закону. А по факту завсёди не до закону, і законодавство у політики не працювало. І, на мій погляд, з 96-го я би тут мог привести і поспрачатися з Дмитром, а з якого моменту це лічить. Є міркування з 96-го, коли Лукашенко розігнав парламент просто, призначив новий склад парламенту своїм президентським указом, покинувши там менш за половину депутатів, вони підтримали референдум і де-факто оживив державний переворот. Після був перший год, шостий год, десятий год, коли весь час не було розуміння, що Лукашенко виграв вибори. Був 20-й год, коли було абсолютне розуміння, що він їх проіграв. Більш за те, ми бачили, скільки людей було на вулицях. Тобто з того моменту, де-факто, ну, на мій погляд, це організована преступна груповка, яка утримує контроль над територією насельництвом при допомозі нашого судовного у двокосі сусіда з сходу. Великої допомоги. Завсюди він в значній ступені тримався на штиках і грошах російських. Значить, тим не менш, для бійців всі розуміли, що коли ти попадеш на територію Білорусі, так чи інакше, то тебе у ліпшому випадку посадять, у гіршому випадку закопають, і перед тим, як посадять, випотрошать усього з допомогою усіх можливих сродків. Тобто тут ніяких сумнівів нема. Те, що ти формально попав у списи терористів, ну окей, а що це практично зміняє? Ось межу, да, це може змінятися, тому що я кажу, що я їжджу, мене весь час поляки доглядають, я доволі часто мені приходиться перемішатися праз межу. Мене доглядають в Злучених Штатах доволі регулярно. Значить, ну так, да, доглядають, це неприємно, але це не кінець світу, скажімо. Здесь хоче питання про те, що це, мені подається, такий заход з Лукашенка гібридний, що, глядіть, а коли можна частку бійців ЗСУ признати терористами, так давайте після подумаємо, а кого ще признати? А може ми не все ЗСУ, як любить Путін, ось так по кавалочкам, під радарчиком. А може ми після ГУР признаємо, а після сили спеціальних операцій, а після все сухо. Хапутку, а після когось ще, і так далі, і так далі. І це така спроба протестувати, як буде реагувати на це перш за все Україна, другого міжнародна супольність. Ну і яка реакція ви спостерігаєте з самого війська, самого полку? Чи була якась офіційна реакція? Офіційна реакція була в тому, що... Ні, ГУР, я не відаю, яка була офіційна реакція. Заява полка була, але, якби, розумієте, ну, а що це для нас практично змінило? Де-факто, особливо нічого. Ну, то, що основне це для нас, це Пушилін. Лукашенко зустрікається з міжнародно признаним терористом, признає частку білоруського громадства і військовослужбовців ЗСУ терористами, причому праз рішення Верховного суда, то есть все це формалізовано, ну, уносять у списи.
і ви питаліся, як гэта працює, яны падаюць гэтыя спісы у Інтэрпол. Інтэрпол, звичайно, зараз, особливо після 2020 года, вельми осторожно ставиться до усіх гэтых спісів з Беларусі. Яны падаюць у іншій організації. Ну і, опять же, усім, хто як-то зв'язаний з білоруською опозицією, а тим більш з якими-то там, скажем, силовим блоком або каля силовим блоком, тобто пол Каліновського, інші структури. Білоруські доброхотники чудово відомо, що України такі, як Сербія, як Туреччина, як Грузія, лепш ніколи не попадати, не заїжджати, не залітати, тому що можуть бути, і ми бачимо, що знати людей, слухайте, там режисерів арестовують, яких-то з Грузії висилають яких-то громадських активістів. Ну, зрозуміло, що погроза для режиму з боку полка, і Лукашенко це шмат разів казав, він сприймає там у сотні разів більш серйозно, ніж просто з інших структур таких кшталту там правоохоронних, яких-то НГОшних і так далі. Навіть гэтых людей заарештовують в гэтых странах і часом розглядають питання їх видачі. Тому зрозуміло, для полкових значно простіше, тому що усі зробили свій вибір. Зрозуміли, на яким ми боку, з ким ми, супроти кого ми, і тоді все життя якби робиться хоча б у сенсі моральним і психологічним, значно більш просто. Ти розумієш, хто твій сябр, хто твій ворог, за що ти змагаєшся. Якби все зрозуміло. Дмитро Громаков. Да, і я добавлю, що це визначення і самого Лукашенка. Він зробив крок до, ще один крок до того, що я називаю громадянським конфліктом. Тобто ці люди розуміють, що повернення на батьківщину у них можливо лише через заход зі зброєю в руках і відвоювання своєї повернення своєї держави собі саме силовим шляхом. І відповідальність за це наразі буде лежати тепер на Лукашенко особисто і на тих суддях і тих прокурорах, хто подавав це подання. І, до речі, тут питання України навіть допомогти теж може повстати, тому що доказати білорусам, що вони не є терористами і що Україна – це держава, не терористична організація. Це, ну, я вважаю завданням нашої держави, нашої політики для того, щоб ми в подальшому мали на території Білорусі прозорий, лояльний і зрозумілий для нас політичний режим, а не ось це незрозуміле що, на що ми не можемо не опертися, ми не можемо довіряти. І саме головне, Лукашенко з 2014 року став не стільки донором, скільки провокатором, да, напруги в регіоні і загрозою для безпеки в регіоні. Тому що в нього немає нічого на сьогодні, жодного інструменту, який би дозволяв вирішувати будь-які питання в політичний спосіб. Його не приймають на Заході, його режим не може дати оцінки тим подіям, які відбуваються в світі. Він може лише або повторяти за Путіним те, що він йому каже, або ж виступати такою проксі-силою на світовій арені, яка адвокатує диктаторські і агресивні дії Росії в світі. Саме тому я вважаю, що це питання Лукашенка і його режиму, воно буде вирішено тим чи в той чи інший спосіб, який там він для себе обере, да, чи він просто піде на якусь розмову і свій відхід від влади якимось там торгами про гарантії своєї безпеки. Бо ж його просто-напросто він закінчить ровно так же, як закінчили Саддам Хусейном. Пане Дмитре, ви хотіли щось додати до цієї всієї ситуації? Вам слово, Дмитро. Дякую. Щегельський. Мені подається, що ось те, що сказав Дмитро, треба тут підкреслити одну таку просту, але мені подається стратегічно найбільш важливу річ. Гэта думка пра тое і ідэя пра тое, теза пра тое, што хто адказны за магчымы грамадзянскі канфлікт у Беларусі.
Позиція полка, його політичної частки, військового руководства, керівництва вельми просте. Не глядячи на всю, на всю вельми тяжку історію, яка була після 20-го года, до 20-го года, люди шмат репресовані, шмат у кого сидять родні, є ті, хто забіті, і так далі, і так далі. Ми не кровожерні якісь вичваренці, які жадають устроїть масакру і там якісь громадянські конфлікти у Білорусі або громадянську війну. Ми готові до діалогу. Ми готові розглядати можливості для того, щоб позбегнути криві і ахвяру сирот, особливо цивільного насельництва Білорусі, про те, як нам шукати гэтую позицію розуміння і примирення поміж різними частками білоруського громадства, як вийти з тої кризи, у яку привів Лукашенко країну, як вирішати ті проблеми, які узникли і після виборів 20-го, і після того, як лукашенковський режим зробився соагресором у уторгненні, агресивному уторгненні у Україну. Значить, ми до всього цього готові. Но, коли Лукашенко на це не погоджається, його оточення, це значить, що далі відказність за можливий громадянський конфлікт цілком ложиться на Олександра Лукашенка і його оточення. Тому що це їх рішення і це їх відказ від діалогу. І коли Лукашенко раніше казав, що ось я президент, або я тут диктатор, яким часом любить гонориться, і тому у Білорусі нема війни, то і білоруси, і міжнародна супольність повинні зрозуміти просту річ, що чим більше Лукашенко залишається на цій посаді, відмовляючися від пошуку громадянського, так сказати, розуміння, і склеювання цієї нації, яка зараз крихо роздроблена, тим більш і вірогодність того, що у нас може бути військовий громадянський конфлікт, або білоруська армія під впливом Путіна войде в Україну, буде вимушена ввести в Україну, це так само ахвяри. І все це цілком відказність особи Олександра Лукашенка. А чим зараз займається полк Калиновського? В якій він чисельності? Ну, просто з тієї інформації, яку можна озвучувати. Чисельність заборонена казати. Угу. Ну, значить, друге, усі коментарі по військових справах у нас є. Я не займаюся військовими справами, я не маю, не хочу навіть відати, я і так зашмат чого відаю. Угу. Де, що, як. І коли там починаються розмови про якесь планування, виходжу з помішкання одмислово. От, у нас є люди, запрошайте, вони все розповідуть про військову справу. Є кіт, є дядька Шурмей, який командир полка, є Вадим Кабанчук, який зараз призначений в об'єднаний переходний кабінет Світлани Тихановської по безпеці намісником, значить, і обороні, значить, калі ласка. Я не коментую це питання. Зрозуміла вас. Як ви поставилися до новини, яка от буквально вчора з'явилася, про те, що Путін сказав, що Росія може розглянути питання застосування ядерної зброї вже після достовірних даних про масований старт ракет і БПЛА під час перетину кордону? І також він сказав, що ця доктрина, вона розповсюджується як на Росію, так і на Білорусь. Тобто він таким чином просто пов'язав ці дві території. Власне, от яка була ваша реакція щодо цієї ядерної риторики в сукупності з Білорусі? Про ядерну риторику і Білорусь ми казали давно, кілька років назад. Ми лічили, що вельми вірогодно, що Путін, коли його не отримається захватити Київ, а його не отрималося, може спробувати використати територію Білорусі і використати режим Лукашенка як проксі для нанесення ядерного удару і того, щоб використати тактичну ядерну зброю. Не обов'язково це може бути Україна, це може бути і Польща, це може бути і Литва. Не виключено, що Україна для того, щоб поставити... І він же вельми любить дійничати в такій шерій зоні. Для Заходу буде незрозуміло, як реагувати. Тому що якби, і Лукашенко про це весь час каже, по своїй, то ли по своїй дурості, то ли тому що вимушений, я контролюю ядерну зброю на території Білорусі. Ніхрена він не контролює, це абсолютно 100% докладно нам відомо. Але... Після возникає питання. Удар нанесений з території Білорусі. Лукашенко каже, що він нанесений тому, що він дав на це добро. А хто тоді відказний за цей удар? Путін або Лукашенко? Коли буде якийсь відказ мілітарний, кінетичний, куди його наносити? Ну, наприклад, по місцю, откуль був нанесений удар. Наприклад, по тому аеродрому, откуль узнявся літак з тактичної ядерної зброї. І Лукашенко не раз казав, що літаки білоруських повітряних військ, вони переоборудовані для того, щоб могли нести тактичну ядерну зброю. Що білоруські льотчики пройшли відповідний тренінг, щоб вони могли її користатися.
Або гэта будзе старт ракеты, напрыклад. Мы лічым, што хутчэй за ўсё гэта будзе точка У або мадыфікаваная точка У з большай верагоднасцю. Апять жа, напрыклад, адкуль з паўднёвай Беларусі. І вось тут, а Расія тут пры чым? А не пры чым? А мы ведаем пазіцыю Захада, якія весь час кажуць, не, мы не дадзім Украіне таго сяго пятого, таму што баімся інтэнсіфікаваць канфлікт. Ну, так тады яны будуць адказваць на Расію або на тэрыторыю Беларусі. Вот мы лічым, што вельмі верагодна, што адказ будзе на тэрыторыі Беларусі. Беларусі таксама павінны разумець, што вось гэтая пазіцыя, я не ў палітыкі, я ні за што не адказваю, не, так не бывае. Калі ты не займаешся палітыкай, палітыка раней чи пазней можа заняцца табой. І калі будзе гэты адказ па тэрыторыі Беларусі, там ніхто не будзе разбіраць, у палітыкі той чалавек, або не ў палітыкі, в апазіцыі, падтрымлівае Лукашэнка, не падтрымлівае. Ну і як бы ў якім-то сэнсе, і ведаеце, калі там саюзнікі падчас другой сусветнай вайны выбамблівалі цэлыя нямецкія гарады. Яны ж не глядзелі, хто там фашыст, хто антыфашыст, а хто нейтрал. Ну, власне, так, і реакція Заходу колись була, коли ще раніше цей наратив піднімався про те, що відповідальним є все ж таки Путін і Росія. Ну, казаць можна все, що завгодно, а ми шмат чого чули за апошні, особливо там і білоруси, і українці, коли узгадати відносини, і Chicken Speech Буша ми чули. Шмат чого чули з Захада, розного. А ось питання не в тим, що казати, питання в тому, що вони будуть робити. Так ось, у нас тут є серйозні сумніви у тим, що Захад буде готовий пойти на конфлікт з Путіним, а ось, можливо, пойде на конфлікт з Білорусією Лукашенком. Дмитро Громаков. Так, да. Ну, перш за все, це свідчить про те, що таки дійсно Лукашенко не контролює ніякої ядерної зброї. Це свідчить про те, що суверенітет Білорусі на цей час визначається Російською Федерацією і Кремлем напряму. Тобто той ядерний зонтик, який отримав Лукашенко, це лише питання того, куди і як він зможе рухатись в подальшому. Тобто ми розуміємо, що при цьому становищі у Лукашенка немає ніякого вже люфту якось відійти від Путіна, щось запропонувати Заходу або Україні для того, щоб якось врятуватися. Це останній аргумент, який у нього був, і він його використав, ставши і обравши бік в цій війні. Саме тому якісь перемовини з ним, перемовини з його режимом не мають сьогодні ніякого сенсу. І питання постає в наступному. А що світ може протиставити цим диктаторам? І взагалі-то розуміючи, що будуть вибори, і Лукашенко дуже сподівається на те, що після виборів всі все забудуть, і він зможе повернутися у велику гру, да, у велику політику, і там буде заігрувати з Заходом, загравати надалі. Захід йому, як і раніше, все простить. То я вважаю, що наше завдання опрацювати з партнерами нашими політику по Білорусі саме. Саме по тому, як продовжиться цей процес делегітимації лукашенківського режиму. І поставити питання про можливість створення уряду Білорусі у вигнанні на базі тих інституційних організацій, які сьогодні існують, і тих представників, які туди увійдуть, і створити таку собі, ну, державу, яка стане тим маркером свободи, рівня свободи в Білорусі, для того, щоб визнати її в подальшому демократичною і суверенною державою. Тобто, коли ці люди, яких ми визнаємо урядом у вигнанні, вони зможуть повернутися на свою територію, прийняти участь у виборах і в чесній конкурентній демократичній боротьбі зайняти свої місця. До речі, Лукашенко зробив таку заяву минулого місяця,
коли він запропонував комусь із лідерів демократичних сил приїхати і прийняти участь. І була умова від Павла Латушка, що якщо він випускає всіх політв'язнів, гарантує йому безпеку і вибори проходять під наглядом міжнародних інституцій, то він готовий прийняти в них участь. І Лукашенко не побажав більше продовжувати цю розмову. Да? І от рішення зараз про, скажімо так, домовленості про ядерну парасольку від Росії, вони свідчать про те, що в подальшому Лукашенко не буде вже гратися в суверенну Білорусь. Він перестав бути суверенним лідером. Але цікавий момент, Путін робить цю заяву на фоні Генасамблеї ООН. Плюс 25 вересня Китай заявив про успішний тестовий запуск над Тихим океаном міжконтинентальної балістичної ракети, яка несе макет боєголовки. А востаннє таке тестування Пекін проводив в 1980 році. Ви якось пов'язуєте ці дві події? Точніше, навіть три. Генасамблея ООН, лунають заяви від лідерів, та це прощальне, якби прощальні промови Байдена, при його прощальні виступи. Такі от заяви лунають від Путіна, і Китай просто нічого не заявляє, а проводить успішне випробування. Ну, це те, про що я зараз кажу. Треба більше звертати увагу на те, що відбувається, і на те, що робиться, чим про те, що кажеться або заявляється. Китай показав, ну, ось ми зробили ракету, нічого не заявляючи. А Лукашенко, Путін, бла-бла-бла. Ну, слухайте, ми ці бла-бла-бла чуємо від Лукашенка більше за 30 років. От Путіна, ну, і погрожав шмат чим, кілька разів він казав про ядерну зброю, про центри прийняття, про червоні лінії, які зміщалися 200 разів. Тобто питання у діяннях, а не у заявах. Звісно, я лічу, що це зв'язано. Так само є питання про можливість права вето. Но для Білорусі і для нашого регіону, мені подається, що головне все-таки те, що робиться. І друге питання, це яка буде позиція Заходу? Яка буде позиція Китаю по війні, яка йде, і по Білорусі для нас, звісно, і по Білорусі так само, тому що, як каже Євген Магда, без незалежної, суверенної, демократичної Білорусі не може бути безпечної Східної Європи. Я лічу, що це абсолютно докладна формула того, як повинно вирішатися це питання. Більш за те, ну, раніше чи пізніше прийдеться казати про мир, а коли ми кажемо про мир, то це і система безпеки, без Білорусі не може бути побудована без какого-то зрозумілої ролі і зміни того режиму, який є. Тому що коли Лукашенко застанеться його режим, завжди можуть бути повтори того, що було. Більш за те, ну і я ще, ведаєте, суб'єктність весь час, мені кажуть, суб'єктність. От я чую на зустрічах, у тим ліку з боку українців я чую, у білоруської опозиції не хапає суб'єктності. Я частково з цим погоджуся, але а яка суб'єктність у Лукашенка без Росії і Путіна? Вона взагалі нульова. Тобто, коли ми кажемо, що страчений суверенітет, ну, він давно страчений. Просто Лукашенко спробує гандлювати їм по кавалочку, щоб протягнути своє існування і тягнути свій кінець. Ну, от цікаво, що Китай також працює з лаштунками ООН зараз. І про це політика написала, і він хоче зустрічається з різними партнерами, і він хоче, щоб підтримували його мирний план, який полягає в тому, щоб заморозити наразі все там, де є, і починає просувати свій мирний план, який критикував Зеленський і говорив там з високих трибун про те, що ті, хто ігнорують українську формулу миру, ті хочуть робити те саме, що і Росія. Але от працює, тим не менше, на дипломатичному треку, так тихо за спинами проводить далі свою оцю політику і вже говорять про те, що Бразилія до кінця тижня представить країнам глобального півдня, він на глобальний південь працює, китайсько-бразильський мирний план для України. Заморозить – це не про мир, це про перепинок у війні, не більше за те. Дмитро Громов. Ну, так, мова йде про заморозку конфлікту в тих тезах, які пропонує Китай, да, і в тих позиціях, на яких він стоїть. Але ж тут потрібно пам'ятати,
що Україна і українці вирішують долю цієї держави, і вони своєю кров'ю захищають і відстоюють суверенітет держави. І проблема в тому, да, можна домовитись з якимось з наших чиновників, навіть з групою чиновників. Але ж так чи інакше, ці чиновники повинні це рішення пред'явити українцям. Ось тут буде показово, наскільки це рішення буде сприйнято українцями. Я нагадаю, що, як показує соціологія, ніхто не хоче заморозки конфлікту. Всі хочуть сталого миру і всі хочуть чіткого плану повернення наших територій. Тому що, якщо ми допускаємо, а люба заморозка – це буде допуск того, що території можуть бути анексовані, можуть бути окуповані, і світ не в змозі протистояти агресивним планам країн, то ми зануримося у війну на століття або тисячоліття навіть. Тому що єдине, що утримало від війни світ, це визнання територіальної цілісності всіх держав єдиним критерієм. І маніпуляції всі з історією, там, Югославії, да, про яку кажуть, що а як же ж там Югославія, то можна нагадати, що там народи самі визначалися, з ким, де і як вони будуть. Ці заморожені конфлікти, так чи інакше, вони навіть між Южною та, Південною та Північною Кореєю, вони рано чи пізно загострюються і можуть полихнути знову. Вони стають такою розмінною монетою в ігрищах країн ядерної групи. Да? До того ж, ось ця історія з таким зниженням порогу застосування ядерної зброї, вона наближає світ і погружає світ в ту систему істерії, яка існувала в період Карибської кризи. І з моменту опублікування статті Трампа молодшого і молодшого Кеннеді, я нагадаю, що вначально була ця стаття, і всі аналізували. Потім заява Лукашенка про ядерний конфлікт, потім ставки заяви Путіна про ядерну небезпеку. І вони всі йшли в такій істеричній формі для того, щоб створити, ось ці, відтворити навіть умови Карибської кризи. Саме тому це така велика спецоперація Кремля, з одного боку, по нав'язуванню ось цієї істерії, а з іншого боку, по впливу на президентські вибори в Сполучених Штатах. Адже ми розуміємо, що істерика, яку там зараз Трамп намагається перевести хід компанії, да, переломити її і завести новий наратив. Тобто, ті, хто підтримують Україну за війну і за ядерний апокаліпсис, ті, хто підтримують Трампа за мир і про те, щоб цей апокаліпсис не стався. І головною цільовою аудиторією всіх цих наративів є перш за все американські виборці. Дивитись потрібно зараз туди, і аналізувати і брати до уваги ті всі лякалки, які є. Я вважаю, що не дуже має сенс, тому що ми розуміємо, що варіантів достати і бити там
по Росії, Україні достатньо і своїх вже ресурсів для того, щоб все це реалізувати. Навіть якщо нам просто почнуть давати гроші на створення собственного ракетного щита. І в цих умовах, ну, не буде приводу для Путіна там застосовувати ядерну зброю, бо ми будемо отримувати кошти від неядерних держав. Німеччина наразі не ядерна держава. Але ж це держава-лідер європейської економіки, яка там дає значний, робить значний вклад в підтримку України. Саме тому, ну, на мій погляд, це питання ось такої російської ІПСО глобального масштабу, яке є прямим втручанням виборів. І те, що Трамп звинуватив Зеленського зараз, і там настоюють на знятті нашого посла в Сполучених Штатах, це все ланцюжки ось цієї цепочки, ось цієї операції, да, по впливу Росії і по використанню, скажімо так, американських політичних сил в спецопераціях Російської Федерації і кандидатів в президенти. Ну що ж, я вам дуже дякую за цей висновок, тому що дійсно ми зараз дуже уважно спостерігати, напевно, над найважливішою подією, яка відбувається в Сполучених Штатах, і ми дійсно спостерігаємо пряме втручання Росії в ці вибори через отакі от маніпуляції і отакі от вкиди. Дуже дякую вам, пане Дмитре, і вам, пане Дмитре, дякую. Друзі, нагадаю, що у нас сьогодні в гостях був Дмитро Громаков, соціолог, експерт з комунікацій Міжнародного центру протидії російській агресії, і Дмитро Щегельський, політичний представник полку Кастуся Калиновського. Дякую вам за ефір. Дякую. Дякую.